Ось так виглядає кабіна, яку замінюватимуть. Так, яку встановлять. А так вона виглядатиме, коли вже буде встановлена. Проспект Богоявленський, 27А. Цьому однопід'їзному десятиповерховому будинку 30 років. Стільки ж тут живе Євгенія Кушнір. У нас багато людей з маленькими дітьми. У нас багато людей з маленькими дітьми, багато пенсіонерів, будинок вже не новий. Ламався ліфт часто, і людям доводилось підійматися пішки. Для молодих це не проблема, а для людей з маленькими дітьми та пенсіонерів це дійсно велика проблема. Ліфт довгими періодами не працював. Демонтувати стару кабіну та встановити нову планують за день. Тобто завтра по обіді люди вже користуватимуться ліфтом. В деяких будинках ми бачимо, що зовнішній вигляд кабіни нормальний і він не потребує заміни. Але електронна частина кнопки викликів, панелі наказів, вони виходять з ладу. Вони зношені, вони потребують заміни. А щоб це все було відповідно, виробник робить панель наказів відповідно до тієї кабіни, яку він виготовляє. Тобто зібрати одну кабіну з різних елементів від різних виробників не вийде. Заміна кабіни та технологічних вузлів в ній коштує близько 35 тисяч гривень. Цей будинок знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей Миколаїв». В пріоритеті на поточний ремонт ліфтів – будинки без заборгованості. Ми звернулися в департамент житлово-комунального господарства, і в нас співфінансування йде. Тому що за ті гроші, які люди платять за ліфт, цих грошей їм не вистачило б на виконання цих робіт. Розглядаємо ліфт як складний механізм. Розглядаємо ліфт як механізм підвищеної небезпеки. Так місто бере на себе частину витрат. Наприклад, цьогоріч планово експертно перевірили 323 ліфти, в яких закінчився гарантійний строк експлуатації. До кінця року замінять 100 купе кабін. Цьогоріч це такий великий проект, він працює на принципі співфінансування. 50% дає керуюча компанія або СМД, 50% місто. Згідно договору між керуючою компанією та підрядником, останні мають обслуговувати відремонтовані або замінені ліфти в подальшому. Всього в Миколаєві їх 2677. На капітальний ремонт з бюджету виділено 12 мільйонів гривень. На зараз в стані простою в місті знаходиться 10 ліфтів, зазначив Олександр Рєпін. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.